Рішельєвський ліцей піднявся на 9 позицій у рейтингу шкіл України. Тепер він посідає 33-ю сходинку. Крім нього, у топ 100 є ще дві одеські школи. Рейтинг традиційно складається за підсумками зовнішнього незалежного оцінювання. Поліпшила показники. Й одеська школа номер 117. Зараз вона на 43-му місці, а рік тому була 57-ю. Наступна в рейтингу одеська школа це гімназія номер 2 Вона розташувалася на 82-му місці. Очолює рейтинг, як і рік тому, Львівськ. Кій фізико-математичний ліцей інтернат при Львівському національному університеті.